Я отой добряк, ой, щось липось, який зранку усіх будуть. І знаєте, всі раді бачити мене. Так, прокинулися, потягнулись, посміхнулись і пішли готувати сніданок. Начепили зранку патчі. Зараз готуємо цей ланчбок у школу. А щоб ви розуміли, готую час. Готую бокс на двох. Наша подруга, і вони оце одна в одної, знаєте, от там откусити можуть. То я вирішила, що буду перерізати на шматочки, класти два сирочка. Ну, коротше, пікніки вони там влаштовують собі. То зараз зробимо. Ці резинки реально просто купуєш пачками. Де вони діваються? У нас є спеціальна скринька, і ну, там просто тільки заколка. Немає жодної резинки, я вже 5 хвилин ходжу, шукаю. Ну що це, де вони діваються? Носки, резинки. Хто розгадав тайну, де воно все дівається з хати? Їдемо зараз вже додому. Зараз ще на почту заскочимо і тоді додому. Прислали фотограф нам фотки. Їдемо просто, ну, устикаюся з Радьомом. Знаєте, такі, ну, живенькі. Я, коротше, закину сьогодні подивитися. Це ж ми в неділю фоткалися. Це фотограф зробила. Артем каже, там до Даша, каже, всі фотки красиві. Взяли ще чайок, йдемо, зайдемо до бабусі. Вона в нас продає квіти, які вирощує. Не питайте, чого. Бабушки так хочеться. Це в неї свого роду шортів. Хобі. Хобі. Це не самі чайка, полялякаємо. Покашляла, пошморгала, осінь на дворі, да, на хвилиночку. Так, зараз повідбирала вже фотки, зараз вам загружу. Напишіть, чи сподобалося, чи не сподобалося, але, знаєте, така легка сімейна фотосесія, от прям в осінньому стилі, як мені хотілося. І зараз ще сяду, бо хочу подивитися онлайн уроки. Ну, такі уроки, невеличке відео. Людина інтернету, так, і паркуватися будемо вчитися в інтернеті. По стосовно того, як оце ж правильно його там крутитись, вертітись треба тою машиною. Бо мені підписники, ну, ви поскидували. Я зараз хочу трохи перегледіти його, бо дивлюся, і платні курси є онлайн. Ну, почнемо поки що із того, що є на Ютубі, в вільному доступі. Так, увімкнула паралельна парковка. Перший. Ну, давайте почнемо паралельна парковка. Дивіться, орієнтир перший. Я рівняю задні бампера з машиною, яка позаду. Якщо б седан, я би трішки не доїхала. Ставлю задню передачу. Починаю повільно їхати назад і викручую колесо рульове повністю до опора. Його збільшимо. Назад їздиш. Стоїмо заднім ходом. Да, давай. Збільшуємо боковий інтервал. І зараз заїдеш нормально. Робимо його більшим. Молодець, так, я правильно. Думаю, що це вже є ширина мого автомобіля. Угу. Для того, щоб попасти. Звісно, зараз заїдеш, та тут машин немає. Моє дзеркало зрівняється з фарою. От я візуально доїхала дзеркалом до фари. Тепер я можу крутити кермо праворуч, правий поворотничок і заїжджаю в парковочне місце. Бачите, з такого бокового інтервалу я спокійно заїжджаю. Заїхали. Але в парковці передом ще я зроблю такий фінт. Мені взагалі сподобалися оці відеоуроки. Дуже багато лайфхаків я для себе таку взяла. Але, ось, зараз ще завалю цей штатів. Але, знаєте, одне діло дивитися і так наче підрулюєш, вроді в тебе кермо. Але друге діло це примінити на практиці. Коротше. Зараз свій писок трохи почищу, бо 12 година, а я зранку нічого не робила. Ну, краще пізно, ніж ніколи.
Ну, сумка така, це замовила Артема собі таку дивлюсь, що вона прям унісекс темна. Ніфіга, вона мужська. Це я хочу віджати. Ну, дивіться, класно, взагалі така. Тільки ж вона і тако на плече де у спортзал, тому що там в мене не дуже. Ні, чому не секс, по-любому. Мужська, чоловіча. Сидить Віка тут у кущах, знімає собі. Люди думають, ну шибанута просто, понімаєте? Бігає по всьому, шукає гарну локацію, де його красиво буде все то познімати. Але коли ти займаєшся, я вам хочу... Той справа, яка тобі подобається, я вже давно просто перестала отако звертати увагу. Знаєте, коли людина так стане, ти знімаєш, він тако стане і дивиться на те. Знаєте, ну думає, ти що, дурне якесь чужо. Але наскільки ловиш от того кайф, що вже все рівно. Хоча я вам розказувала раніше, я боялася камеру ввімкнути десь у такому людяному місці. Ой, насправді оцей же страх, сонце таке, погода прям наладилася, страх камери. У мене був дуже довго, я його подолала, мабуть, реально от через рік. Я коли починала знімати отако в людяних місцях, йшла, дивилася тако позаду, чи точно нікого немає, потім висувала камеру. І то я ж не знімала, я отако селфі-камера, знаєте, яка отак була, реально, прямо. Якщо хтось десь виходив, я швиденько ховала камеру, вимикала, опускала очі, нібито не я, не приділа. Ну таке дурне, коротше. Зараз якось із тим набагато простіше. Я в будь-якому місці можу познімати, і це дійсно рада, що переборола страх ось тут. Справляюся. Йду з усім своїм сумкою ментиляю. І ще заїдемо на базар зараз, подивимося. На цього, на... На куртки. На куртки, так, да, бабуся сказала. О, оці трусики на базарі. І там дівчата. Ще заглянемо. Щось все позакривано, вибралася ж. Вже таке время, що нема тут нічого на тому базарі. Ну, це й пройшлися так от трохи. Коротше, йдемо до машини. Артем не дозволяє йому їсти тут чебуреки. Жарені. Та що? Чорені чебуреки на базарі, Артем. Скільки лопіраміда на тебе не напасусь. Ага. Думаємо над подарунком Даші на день народження. Наш хоче дуже собаку. Артем мені тут розказує... Нам страшно. Щоб ця собака, ну вона, типа, нічого страшного. Бо ми знаємо, що ми ж будемо за нею доглядати і вигулювати. А що там ти казав, де, в якій країні?